15 тисяч румунів вийшли на вулиці Бухареста. Вони проти видобутку золота в їхній країні. Це може негативно позначитися на екології, впевнені протестувальники. Влада Румунії планує дозволити канадській компанії розпочати видобуток на околиці містечка у Трансильванії. Ресурси тамтешніх шахт оцінюють в 300 тонн золота. Золото будуть отримувати шляхом ціанування. Для цього знадобиться 12 тисяч тонн ціаніду калію. Це сильна отрута. Тож її використання і викликало хвилю протестів по всій Румунії. Нині уряд вже схвалив законопроект і відправив його на голосування до парламенту. Тож це наш останній шанс щось змінити. Якщо влада не скасує свої наміри, ми будемо труїтись ціанідом. Я не хвилююсь щодо ціанування, бо за високих температур, під час яких відбувається процес виокремлення золота, ціанід втрачає свої отрутні властивості. Але я проти, аби приватна іноземна компанія видобувала наші національні ресурси.